Спортивна арена Коваля отримала друге життя. 1 липня тут офіційно відкрили спортивне ядро, що є частиною комплексу «Транскордонний центр діалогу культур імені гетьманів Ружинських». У минулому цей стадіон мав назву «Локомотив». Крутий стадіон. Тепер місто залізничників знову зможе проводити тут масштабні події – футбольні матчі та всеукраїнські міжнародні легкоатлетичні змагання. У нас є дуже багато дітей, це наше підростаюче покоління. Дай Бог, щоб вони всі росли, розвивалися і тут грали. Ну куди таке місто, місто футбольне насправді на Волині, щоб без стадіону, без такого стадіону нікуди. Дуже гарний стадіон, дуже багато вкладено праці. Видно, що все зроблено з душею. Діти наше майбутнє, потрібно, щоб вони займалися, щоб вони працювали. А Коваль завжди був, є футбольний і спортивний, він був, є і буде, і все буде добре. На новенький стадіон прийшли сотні ковальчан та гостей міста. Найбільше радості було, звісно, в очах юних спортсменів, які тренуються на інших, але доволі якісних футбольних полях Коваля, яких у місті чимало. Саме юні спортсмени, коли виростуть і досягнуть майстерності, мають стати тією професійною командою, яка у подальшому гратиме на цьому полі. А тим часом юні футболісти мали змогу побачити своїх кумирів. Бо зіграти на новій арені приїхали Андрій Воробей, Артем Федецький, Євген Селезнєв та багато інших відомих футболістів. Колись стадіон «Локомотив» був легендарним місцем для Коваля. Свого часу він став другим стадіоном в області та приймав чимало ігор чемпіонату України і не тільки. Втім, у 90-х арена занепала та перетворилася з місця, де грають у спорт мільйонів, на захаращену територію зі сміттям. Ковальський міський голова Ігор Чайка пригадує, як у 2004 році, будучи журналістом, готував матеріал про те, до чого довели найкращу спортивну арену Коваля. Я тоді не міг і мріяти, що на те, аби його відновити, піде майже 20 років, і що, власне, я сам буду причетний якось до цієї події. Тож реконструкцію цієї спортивної локації чекали з нетерпінням. Цей спортивне ядро стало завершальним етапом реконструкції, і ми маємо повноцінний об'єкт, який слугуватиме нашій молоді, нашим людям, нашим спортсменам. І я гадаю, що буде один з найкращих в області. Пригадує старий стадіон і заслужений тренер України, у минулому головний тренер та президент Луцької Волині Віталій Кварцяний. Каже, із цим місцем особливі спогади. Який вигляд воно має тепер, його дуже тішить. Бачите, за цей час теж не спали люди, ковальські активісти і керівники зробили. Я знаю, що за кошти грандерські кошти, за кошти міста. Ну, це добре, що громада зібрала, зробила таку, зараз дивлюсь, чудова споруда. Прекрасне поле, ще похожу по ньому, бо моральне задоволення хочу отримати. Будівництво комплексу «Транскордонний центр діалогу культур імені гетьманів Рушинських» відбувалося на базі приміщень стадіону «Локомотив». І проходило, як розповіли в Ковальській міській раді, в три етапи. На першу чергу, власне, зведення центру, Коваль 5 років тому отримав фінансування в рамках програми транскордонного співробітництва ЄС та Ковальської міської ради. На другу, благоустрій та прокладання усіх необхідних мереж були спрямовані власні кошти міста. На третю чергу, тобто будівництво спортивного ядра, держава виділила 20 мільйонів, а 4 мільйони додали з бюджету громади. Основні роботи з будівництва спортивного ядра були завершені до кінця 2021 року. У 2022-му проєкт був заморожений, а вже в цьому році добудували дренажну систему і нанесли розмітку. Завдяки транскордонним проєктам, грошей від Євросоюзу, це близько 40 мільйонів. Завдяки субвенції державній, яку ми отримали в 2021 році, 20 мільйонів, ми все ж таки змогли це все діло добудувати. З трьох проєктів таких великих, ну, об'єднати в один. У Ковальській міській раді кажуть, що неабияк вдячні всім, хто свого часу ризикнув розпочати таку грандіозну реконструкцію та добився фінансування. Адже тепер увесь комплекс перебуває в повному розпорядженні ковальчан. Разом з тим тут може займатися практично весь Коваль. І для бігу, і для інших спортивних якихось заходів цей стадіон буде постійно відкритий. На території багатофункціонального комплексу проводитимуть змагання, фестивалі, спортивні та мистецькі свята, міжнародні зустрічі. Тут буде повнорозмірне футбольне поле,
зроблене по всім стандартам, з автоматичним поливом, з відповідним дренажем. Буде легкоатлетичне ядро, яке теж включає всі необхідні дисципліни, які тільки можуть бути. Ну а перший матч на новому стадіоні зіграли збірна Коваля та Волині з національною збірною ветеранів. Благодійна гра завершилася з рахунком 5-3 на користь гостей. Під час гри та благодійного аукціону для Збройних сил України зібрали понад 53 тисячі гривень. Мають міську прописку, а по документах живуть у селі. Мешканці військового містечка під Ковалем уже декілька років самі не знають, де вони живуть. Люди певнять, сталася правова колізія із територіальними громадами, яка не дає їм спокійно та комфортно доживати старість. Через забор перелізли, ми вже не знаємо хто. Чи ми добувачами, коль, чи хто. Ну, не смішно? Смішно, правда? Територія цього містечка трохи більше 2 гектарів. У 5 житлових будинках, а це 56 квартир, мешкають люди. Переважно військові зі своїми родинами, які колись отримали це житло від держави. Люди розповідають, що все життя вважали себе ковальчанами, бо мають міську прописку. Втім, декілька років тому дізналися, що живуть на території сусідньої Дубівської громади. Ми зв'язані пуповиною з містом. Голосуємо за місто. Так, і голосуємо за місто. Так що і прописка в нас міська. Так що ми хочемо, щоб вони на законних основаннях вернули нас назад. За словами людей, усі можливі послуги вони отримують з міста. Діти ходять до міських шкіл та дитсадків. Від Дубівської громади певнять мешканці жодної допомоги. До їхнього містечка не ходять автобуси, тут немає магазину, освітлення та доріг, а деякі будинки перебувають в аварійному стані. Місцеві кажуть, на питання, чому так, завжди отримували одну й ту ж відповідь – на вас немає грошей. Наприклад, я стара вже, я єлі ходжу. Я мушу йти, хто знає, куди на авто, і там ждати до 2 годин, поки ти цілий день сидіти десь на лавочці, поки приїде якийсь автобус, мене забере. Хто ж таке робить? Натомість голова Дубівської громади Роман Труцюк вважає, що люди створюють проблему там, де її нема. Буси. Наші дітки добираються до школи 4 кілометри в одну сторону. Маршрутка там не ходить теж. Маленькі діти в школу йдуть. Чого ми кілометр пройти, створюємо проблему. Така проблема є кругом. З часом дорогу зробимо, тому що це є кошти, і воно не так швидко робиться. Сьогодні масив той, як електрифікується, так, там можна буде довести вуличне, тому що треба стовпи поставити, ліхтарі на щось повісити. Не все зараз. Це все кошти. І сьогодні є кошти, але вони йдуть. Ну, ми працюємо вже по різних напрямках. Мешканці військового містечка переконані у тому, що їх без відома приписали до Дубівської громади, винна обласна влада та голова Дубівської громади Роман Труцюк. Люди не задоволені його роботою, бо кажуть, замість благоустрою він змушує їх змінити прописку з міської на сільську. Це вже крик душі, слухайте, скільки можна далі те все терпіти. Людина помирає, він реєструє ті квартири в Дубовій. Людей силою заставляють переписуватися. Вони вже нас ламали по-всякому. І субсидії лишали, і пільги лишали. І що вони тільки не робили, і казали, не треба переписуватися, тільки зареєструйтеся, щоб ви получали ті субсидії та все. А от Роман Троцюк бажання людей позбутися усіх можливих зв'язків із Дубівською громадою називає сепаратизмом. В Криму теж провели референдум, і люди сьогодні хочуть жити в Росії. Але ми сьогодні хочемо відвоювати Крим. Це наша територія. Тож як могла трапитися така правова колізія? У Волинському регіональному відділенні Асоціації міст України кажуть, що це не єдиний випадок і на Волині, і в Україні. Раніше землі військового містечка перебували у статусі земель запасу району. У 2011 році обласна рада проводила зміни меж населених пунктів та віднесла територію до Дубівської сільської ради. З того часу навіть відбулося 2 суди між мешканцями та облрадою, але обидва люди програли. Тепер же, коли створилася об'єднана громада, розпочався процес упорядкування, який тягне за собою багато інших наслідків. Це знову вже вкотре скаламутило воду. Тому Дубівській громаді, яка перейшла на прямі бюджетні відносини, будучи незалежною,
незалежною вже територіальною громадою, стало важливо визначити конкретно межі своєї території і економічно почати загосподаровувати свою територію. Тому що до цього цим суттєво ніхто не цікавився. Хоча де юре все ж таки ці землі вони належали Дубівській сільській раді. У Дубівській громаді колізія з військовим містечком не єдина. Схожа ситуація і в мешканців вулиці Кияна, колишньої Ватутіна. Більшість жителів багатоквартирних будинків на цій вулиці мають ковальську прописку та були впевнені, що є містянами. Втім, отримавши платіжки півроку тому, дізналися, що вони селяни. Офіційно жителі села Вербка – частини Дубівської територіальної громади. Прожили більше 30 років у городі, а тепер нас уже в село кинули. І що то таке? Ніхто нічого не сказав. Справа заворушилася після того, як розпочався процес декомунізації вулиць із радянськими назвами. Тоді й вулицю поділили на дві частини. Місто перейменувало свою частину на Кияна, а Дубівська сільрада – іншу частину на Шкільну. Хто створив такі умови, що люди приписалися на чужій території? Місто Коваль? А це не було містом Коваль, я не знаю. Хто за це відповідати, ми сьогодні не знайдемо крайніх. Але сьогодні ми, як влада, маємо привести все до ладу. Мешканці кажуть, що також намагалися говорити про це з Романом Троцюком і навіть збирали збори. Але бажаного, а це вийти зі складу Дубівської громади, не досягнули. Коли йому говориш, що в нас по документам ми, жителі міста, він каже, все одно, вас цей весь час вводили в оману. В яку оману? Це він появився розумний, а до цього всі люди були дурні чи як? Справа в тім, що більшість послуг, зокрема комунальних, як і в ситуації з військовим містечком, мешканці цієї вулиці отримують з міста, хоч юридично проживають у селі Вербка. Про бажання людей бути частиною міста знає Ігор Чайка, ковальський міський голова. Він вважає, що приймаючи це рішення, тодішні владці точно не поцікавилися думкою людей. Якби це зробили вчасно, теперішніх проблем не було б. Як утримувати багатоповерхівки, скажімо, як переоформити своє право власності і багато інших побічних проблем. Звичайно, ми на боці людей, ми не залишимо їх наодинці з цією проблемою. Зараз над цією темою працюють юристи і ми шукаємо рішення, яке б дозволило захистити право ковальчан залишатися мешканцями міста. Поки у Ковалі думають, як можливо владнати цю проблему так, аби людям жилося комфортно та зручно, в Асоціації міст вважають, що у цьому випадку непорозуміння можна уникнути, як тільки Дубівська громада почне дбати про підпорядковані їм території. Якщо голова певної громади відмовляється від належного утримання територій в рамках своєї громади, ну це вже є порушення прав громадян на участь в управлінні власними справами і так далі. Та чи можливо взагалі мешканцям в обох ситуаціях добитися свого та офіційно стати частиною Ковеля? Відповідь – так, певнить Мар'яна Конончук. Відповідно до українського законодавства, громада не може встановлювати межі. На рівні міст такі повноваження має Верховна Рада, а на рівні сіл – районна рада. Тож для того, щоб змінити межі, слід мати своїх представників у радах та пробувати клопотати у відповідній інстанції. Спокій, дружня атмосфера та користь для здоров'я. Переселенці та мешканці Ковеля кажуть, що саме за цим йдуть на заняття з йоги. Такі зустрічі відбуваються уже кілька місяців щотижня на літній сцені у центральному парку міста. Це класно, це здорово, тому що це краса, це здоров'я. Це відпочинок. І інша сторона – це те, що ми долучаємося до якихось заходів, які проводяться разом з місцевими, тому що ти відчуваєш, що ти не окремо, ти не ВПО, ти не біженець, не переселенець, ти так само з іншими людьми, ти спілкуєшся. Українці, які приїхали в Ковальську громаду через російське вторгнення, разом з місцевими створили клуб незламності. Місце, де люди знайомляться, діляться проблемами, займаються спортом, арт-терапією та відвідують майстер-класи. Завідувачка сектору туризму управління культури, молоді, спорту та туризму Ковальської міськради Ірина Зінчук серед іншого запропонувала поділитися своїми знаннями і досвідом занять з йоги. Ідею підтримали. Ми займаємося йогою для початківців, тому що не всі підготовлені. Йога все одно вона вимагає такого розтягнення, плавності тіла. Ось у нас є дуже багато в тілі блоків.
і ми їх зараз пропрацьовуємо. А відповідно, коли стала ситуація з війною, в них стрес, і це теж посприяло тому, що в тілі виникли блоки. Тому ми дуже-дуже так легенько, повільно йдемо до того, щоб це все познімати. А ще, каже Ірина Зінчук, працювати слід не лише з тілом, а й з внутрішнім світом. Бо жорстока війна змусила людей прожити чимало жахіть та страхів. Олена з сім'єю приїхали до Коваля з Ізюма Харківської області. Нині жінка розуміє, що виїхати було правильним рішенням. У місто зайшли росіяни. ЗСУ деокупували його лише 10 вересня, тож Коваль став для сім'ї другим домом. Коваль, він дуже схожий на Ізюм. Це таке саме невелике містечко, тому ми тут швидко адаптувалися. От. І зараз, я ж кажу, за рік ти вже тут все знаєш, тим паче, що ми такі активні. Ми, якщо там Ірочка наша каже, що там якісь заходи, а їх дуже багато вона проводить, майстер-класи, арт-терапії, екскурсії, велопробіги, то крізь там бажаючі, там я, в кого є бажання. Хто не хоче сидіти вдома і цікавитися, наприклад, тільки видачею гуманітарної допомоги, а кого цікавлять такі заходи, то їх тут достатньо. Тетяна приїхала до Коваля із Харкова з донькою та внучкою. Виїжджали світ за очі, аби вберегти життя дитині. Тут, каже жінка, знайшли спокій та нових друзів. Ми приїхали з Харкова у березні, і от Іра нас зібрала, настільки вона з дітками, і з нами, і психологи, і малюнки, і танці, все. І все время щось нове, щось видумує таке. Ми дуже задоволені. Це піднімає настрій, хочеться жити далі і думати тільки приємно. Тренування з йоги на свіжому повітрі – одне з тих занять, яке заспокоює, розслабляє та дає мотивацію рухатися далі. За словами Ірини Зінчук, прийти на заняття можуть усі охочі. Незалежно від того, переселенці це чи місцеві ковальчани. Понад 20 років досвіду та колекція унікальних солом'яних виробів. Ковальчанка Інна Чонка відома не лише в Україні, а й далеко за її межами. Творіння майстрині з жита та соломи підкорили серця багатьох. Починаючи із іграшок та ляльок і завершуючи дідухами та вінками. Останнє зараз, каже, у тренді. Як вінків плетених, це де повністю вінок сплетений з деталей, так і вінків з колосків. І також поєднання колосок з плетеними деталями. Тому що вінки використовують для виставок, для виступів. Дуже зараз стало популярно різні етнофотосесії. Також просто до доповнення свого образу, до вишитої сорочки. У такому вінку на вас точно звернуть увагу, каже майстриня. Це красиво, стильно та автентично. Щоб досягнути цього ефекту вау, жінка багато працює. Це не лише власне плетіння, а й збір матеріалу для виробів. Менше часу йде на якісь там побутові речі, тому що весь час і сили вкладаються в заготівлю матеріалу. Щоб щось в житті досягнути, потрібно над цим працювати. Найважчий місяць – червень. Саме в цей час Інна заготовляє матеріал – жито та пшеницю. Ними вона засіває близько 10 соток городу. Увесь врожай самотужки жне серпом. В сукупності із переривами в тиждень я відпочиваю, ну якби 80 годин я жала жито. Тому що зжати, потім його потрібно зв'язати. І вже тоді воно як висохне, тоді ми його ріжем. Оце вже, ну якби, оце готовий матеріал, з якого вже можна працювати, його намочити і працювати. Важливо зрізати жито саме у червні, доки у колосках не з'явиться зерно. Якщо його не буде, це гарантія того, що у виробах не заведеться міля, колосок не почорніє і буде струнким. Ну, отакі в мене всі приблизно рівненькі. Буквально 3-4 тижні. Встиг, значить встиг. Не встиг, значить немає з чого працювати. Якщо дотриматися усіх правил, то виріб прослужить довго і радуватиме око навіть через 10 і більше років. Цю ляльку Інна виготовила однією з перших, ще коли вчилася соломоплетінню. Вона не була складена десь в коробці, вона їздила по різних виставках і не одній.
Зараз у майстрині готовими виробами та житом заставлений весь балкон. Це її маленький творчий куточок. Тут і дідухи, і новорічні прикраси, які замовили наперед. І ось такі незвичайні коралі. Одна з мрій Інни – власна майстерня. Можна було би там працювати і проводити якісь майстер-класи, зробити якусь міні-виставку, щоб роботи там, до прикладу, не були в коробках складені, а щоб в будь-який момент хтось міг би там приїхати і подивитися. Ну а найбільшим бажанням ковальчанки є перемога України та повернення з фронту коханого чоловіка. Поки він захищає нашу батьківщину на передовій, Інна наближає перемогу своїм талантом. Вінки й інші вироби майстрині вже виставлялись на багатьох аукціонах в Україні та за кордоном. Зібрані гроші передали на потреби військових.